Житомирський лялькар Сергій Соловйов збирає донати на скульптуру у пам'ять загиблому воїну, митцю та громадському діячу із Сум, артисту живої статуї Дмитру Буйвалу. Чоловік загинув під Куп'янськом 11 серпня 2023 року від обстрілу російських військових. Дмитро Буйвал – це вуличний артист, він працював в жанрі живої статуї, і фаєр-шоу, і дуже різностороння людина. Він просив мене підготувати йому креслення крил, що я з задоволенням зробив, ми з ним спілкувалися, навчали один одного. Житомирянка Сніжана каже, що лялька робить гарну справу. До того ж, театр маріонеток подобається і дітям, і дорослим. Багато людей проходять мимо, хоча це дуже треба. Такі трудні времена треба підтримувати, наоборот, отаких, які своєю силою, своєю цією всім заробляють. Не тільки дітям задоволення, а дорослі. От ми прийшли подивитися, і не можна пройти, щоб не зупинитися. Сергій Соловйов зібрав 1233 гривні за час виступу, які передасть дівчині загиблого Дмитра Буйвала, щоб у його пам'ять в Сумах встановити контактну скульптуру. Нагадаємо, що прощання із Дмитром відбулось 18 серпня у Сумах. Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.